Спогади політв'язня Володимира Пізя. Книгу під такою назвою презентували в Івано-Франківську. В ній мова йде про 22-річного молодика, якого за антидержавну діяльність в далекому 1950-му НКВД засудило до 25 років тюрми. Більше дивіться у матеріалі наших журналістів. У радянські часи, коли будь-яка підпільна антивладна діяльність строго каралася, Володимир Пісь, молодий учень педагогічного училища, наважився організувати націоналістичну учнівську організацію, за що й був пізніше арештований та засуджений. Спогади тих часів політв'язень виклав на папері. Згодом вони побачили світ завдяки його молодшому брату Мирославу Пізю. Брат тоді навчався, ще під училище брати, ні. І була, як завжди, студенти вони мали якісь свої погляди на устрій державний України своєї. Були патріотами держави. Він розказує там, як було насправді, що творилось тоді і так далі, і тих тюрмах, і там повстання були. До презентації книги долучився й журналіст Володимир Гарматюк. Досліджуючи життя свого діда, теж колишнього політв'язня, з'ясував, що той приятелював з Володимиром Пізем. В процесі пошуку матеріалів про свого діда я знайшов книгу спогадів Володимира Пізя, політв'язня. Вони були створені в 50-му році, бо в той час був написаний статут, було складено присягу, і від початку 50-го року вони встигли зібратися 4 рази. Після 6 років тюремного ув'язнення в час хрущовської відлиги Володимира Пізя амністували без права проживання у своїй області. Тому він був змушений оселитися на Луганщині. За словами брата Мирослава, такі книги дуже потрібні, оскільки допомагають відкрити правду минулого сучасному поколінню.